Вітаю! Сьогодні 9 вересня і 560-й день анексії Криму. В ефірі новини «Заман». У Криму вбили кримського татарина. У селі Чайкине Джанкойського району знайшли мертвим 60-річного Мухіддіна Качка. Про це повідомив голова Комітету захисту прав кримсько-татарського народу Ескендер Барієв. За його даними, одного з підозрюваних затримали, проте ненадовго. Через 2 дні місцеві мешканці бачили, як він гуляв селом. Качок Мухиддин. Вечером, когда он шел по селу, 3 мужчин его подозвали к себе, но и потом он пропал. Через некоторое время его нашли лежачим и обнаружили на височной области удар и рядом лежащую бутылку. Как выяснилось, что вроде бы задержали одного из подозреваемых. Это был он уголовником в убийстве. Но, насколько нам стало сегодня известно, что этот задержанный уже ходит на свободе, и люди в недоумении, почему оно так происходит. У Феодосі обікрали мечеть муфті Джамі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав член меджлісу Ескендер Барієв. Невідомі вкрали підсилювач і звукову апаратуру. Російська влада міста на даний факт ніяк не відреагувала, а в муфтіяті нічого не знають. Я не владею информацией относительно этой кражи, я так предполагаю. Но, естественно, в этом будут разбираться правоохранительные органы, не мы. Крим не постраждає у разі продовольчої блокади з боку України. Про це заявив голова Державної ради російської адміністрації Криму Владимир Константінов. Він заявив, що на півострові працює Україна-заміщення. Вчора лідери кримських татар повідомили про підготовку блокування кордону з Кримом для призупинення поставок харчів та інших товарів на півостров. У Криму зі скандалом звільнився прес-секретар Державного комітету з цін і тарифів російської адміністрації Криму. Олександр Звєздін повідомив, піти його змусило керівництво відомства і політика щодо формування цін на півострові. Цитую: «Я залишив свою посаду, не бажаючи бути рупором пограбування кримчан, яке видається за контрольоване підвищення цін». Він також додав, у відомстві допустили безліч помилок, які спричинили неконтрольоване підвищення цін на товари і послуги. Екологічна катастрофа – так називають севастопільчани ситуацію, що склалася у місті зі сміттям. Місцеві активісти поширили онлайн-петицію до президента Росії Владимира Путіна, генпрокурора та головного санітарного лікаря Росії з проханням врятувати місто від сміттєвої катастрофи. За підрахунками активістів, наразі територія у понад 75 тисяч квадратних метрів зайнята побутовими і будівельними відходами. Подъезд убираем сами. Ремонт в подъезде сами сделали. Кто нам это все делает? За что мы платим? Где государство? Где Российская Федерация? Где порядок? Це вулиця Горпищенко, 67. Тільки тут знаходяться контейнери для сміття на весь Нахімовський район Севастополя. За словами місцевих жителів, сміття звідси вивозять раз на тиждень. А поруч, уздовж стіни, під написом «Здесь свалка запрещена, за нарушення штраф» лежить гора побутових відходів. Ящики, коробки, поламані стільці. Це сміття не вивозяться взагалі. А в 10 метрах від мусорки розташований дитячий майданчик. Проте мешканка Нахімовського району Юлія зі своїм сином обходить її стороною. Вонь это стоит, тут как раз детская площадка, мусора очень много. Те 6 контейнеров не спасают. Грязно, бомжи постоянно перебирают мебель эту, копаются. Антисанитария, не хочется сюда рядом ходить. Мы гуляем где-нибудь там далеко. Микита зі своїми однокласниками теж гуляє тут рідко. Каже, неможливо кататися на гойдалках, вдихаючи при цьому жахливий запах гнилі, який у спеку відчувається виразніше. Здесь почти что никогда не убирается. Хотела, чтобы тут было чище гораздо, красивее, потому что тут детская площадка, построили все нормально. Пляшки від алкогольних напоїв, недопалки, недоїдки, їжі, які частенько з'являються у дворах, жителі змушені прибирати самі.
И вот этот срач мы уже устали убирать. Вот я вам серьезно говорю. У нас нет дворника, но платим мы счета по 410 рублей в месяц за рэп. За что? За то, что я здесь мету сама. Весь этот мусор, хлам, все остается здесь. Поэтому нам такое удовольствие не надо. Здесь лежачие больные есть. А по вулиці Костромська, що знаходиться в цьому ж районі, прямо за парканом дитячого садка, знаходиться звалище, яке теж ніким не прибирається. Численні скарги, звернення мешканців до адміністрації міста ЖКГ вирішити проблему зі сміттям не дають результатів. Тільки за цей рік були подані скарги більше, ніж на 400 несанкціонованих звалищ сміття. За даними громадських діячів, прибраними виявилося не більше 100 з них. Зневірені городяни, які об'єдналися в громадський рух «За чистий Севастополь», опублікували онлайн-петицію до президента Росії Володимира Путіна, генерального прокурора та головного державного санітарного лікаря Російської Федерації з проханням перевірити роботу служб Севастополя, які займаються питаннями збору, вивезення та утилізації сміття. Ельміра Богурчало, Наріман Міджитов, Заман, АТР. У Криму працівників держпідприємств примушують відмовлятися від українського громадянства під загрозою звільнення. Зокрема, відмовитися від українського громадянства змусили співробітників радіотелевізійного передавального центру. За даними співробітників РТПЦ, на підприємство привезли готові бланки заяв і роздали всім співробітникам установи. Перед цим на зборах колективу оголосили, що особи з подвійним громадянством більше не працюватимуть. Щоб відмовитися від громадянства України, треба написати заяву на ім'я президента України. У спорожнілому вокзалі Кримської столиці проводять концерти. У будівлі Сімферопольського залізничного вокзалу виступив камерний хор Кримської державної філармонії «Таврійський благовіст». Супроводжував хористів академічний симфонічний оркестр. Концерт відбувся в рамках благодійного фестивалю «Майстри мистецтв Криму дітям Донбасу». Спеціально для цього всередині вокзалу встановили крісла і змонтували сцену. У грудні торік Україна припинила транспортне сполучення з анексованим Кримом. В Угорщині звільнили журналістку телеканалу N1 ТВ Петру Лазло, яка збила з ніг сирійського біженця з дитиною на руках. Інцидент стався, коли група біженців прорвала поліцейський кордон неподалік від сербського кордону. Відео з підніжкою від Лазло виклав на своїй сторінці у Твіттер німецький журналіст Стефан Ріхтер. Наразі у Європі спостерігається справжня міграційна криза. У України ЄС цьогоріч вже прибули понад 330 тисяч біженців. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк визначив діагноз Владимира Путіна через скандал з війною у Чечні. За інформацією головного слідчого Росії, Яценюк воював у Чечні в 1994-95 роках. Пане прем'єре, відразу питання. Кажуть, що ви в Чечні воювали 21 рік тому. Це клінічний діагноз російської влади. Сталінське правосуддя замішане на гебелівській пропаганді і підтверджено і підписано Володимиром Путіним. Пане прем'єре, У Миколаївській області обстріляли автівку начальника райвідділу міліції. Олександр Бадера був у супроводі співробітників СБУ. Ніхто з них не постраждав. Як стало відомо, напад здійснили люди в балаклавах. За даними МВС, у Миколаївській області почалося рейдерське захоплення землі Артемом Пшонкою, сином колишнього генпрокурора України. Рейдери встановили блокпости і стріляли по міліціантам. Рота Нацгвардії, яка прибула на місце, не змогла впоратися з бойовиками, а їх в 3 рази більше, ніж міліціантів. Українці розділилися у ставленні до призначення на державні посади іноземців, передусім громадян Грузії. За даними опитування Фонду демократичні ініціативи та Центру Розумкова, 42% підтримують, стільки ж не підтримують такі кадрові рішення. На Заході та в центрі переважно за ці призначення, тоді як на півдні, сході та на Донбасі переважно проти.
Тобто бачимо так 50 на 50. Правда, тут є регіональні відмінності. Дуже добре до цього ставляться до вихідців з інших країн на Заході, які, до речі, багато хто вважає націоналістичним. Насправді тут майже 60% ставляться до вихідців з інших країн на керівних посадах позитивно. Іностранці в нашій країні, якось це не дуже. Вони просто не знають людей наших, як до них відноситись. Чтобы построить правильную систему власти, все-таки лучше иметь представителей как иностранцев, так и с нашей страны, потому что это поможет все-таки сбалансировать систему. И так как мы сейчас входим в Европу, да, мы начинаем сотрудничать с Европой, евроинтеграция, то все-таки лучше иметь представителей из иностранных стран, которые будут показывать прямой пример. Я против. Лучше в Украине. А почему? Потому что своя страна. В Украине пока что на данный момент нету тех людей, все садаевская старая закалки. И если рассматривать конкретно Саакашвили, того же, который сейчас губернатор Одесской области, то я считаю, что это вполне правильно. И конкретно этому человеку, я считаю, на определенных примерах можно доверять и можно уже на что-то от него надеяться. У Росії з'явився 3-метровий Сталін. У Республіці Марій Ел відкрили пам'ятник Йосифу Сталіну. Монумент встановили у селищі Шелангер перед адміністративною будівлею місцевого радгоспу. Єлізавета II побила рекорд перебування на британському престолі. Букінгемський палац повідомив, що з цієї нагоди 89-річна королева з'явиться на публіці в Шотландії, де її величність традиційно проводить літню відпустку. До цього найдовше на британському троні перебувала прапрабабуся Єлізавети II Вікторія, що очолювала Сполучене Королівство 63 роки, 7 місяців, 2 дні, 16 годин і 23 хвилини. Цей рубіж Єлізавета II подолала кілька хвилин тому, о 17:30. Наразі це все. За 2 години у «Замані» дізнайтеся більше. На все добре і нехай щастить.